Добрий вечір. Вівторок, 10 січня. Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. Комунальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Нині автомобільний рух відкритий за усіма напрямками. Нововведення для підприємців, що приготували урядовці з 2017 року. Дивіться далі у випуску. Херсонські шахрайки ошукали миколаївських пенсіонерів. Горе продавчинь вже затримано. Майстер-клас з виготовлення ляльки-кози. До старовинного зимового обряду долучилися і дорослі, і діти. Комунальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Протягом декількох діб область засипало снігом. Миколаївські дорожники попереджають про накат на дорогах. Сильні опади відступили від області. Проте місцями можливий невеликий сніг. Від сьогодні проїзд автодорогами державного і місцевого значення в області забезпечено. Однак місцями є сніговий накат. Про це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій Миколаївської обласної державної адміністрації. За інформацією служби автомобільних доріг у Миколаївській області, на дорогах зранку працювало 14 одиниць техніки. В режимі чергування перебуває 61 одиниця техніки та 77 працівників. Від ЕЛУ автодоріг працює 13 одиниць техніки та 13 працівників. По большому счету, більша частина дорог вже освобождена від снігу, це вже асфальт. Ми чекаємо в четвер-п'ятницю ще один снігопад. Після нього йдуть вже більш-менш теплі дні. І, по крайній мірі, ми чекаємо повністю очистки всіх поверхностей дорог. Вони будуть у нас широкі, чисті і безпечні. Всі населені пункти Миколаївщини підключені до електропостачання. Середня температура по області найближчої доби становитиме 7-10 градусів морозу. Переважно без опадів. В деяких районах можливий невеликий сніг. Олександр Гордієнко, Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві панує морозяна погода. Вночі стовпчик термометра опускається майже до 20 градусів. Так, по допомогу до медиків вже звернулися 24 особи. Попередній діагноз – переохолодження. Як цього уникнути та що робити, коли симптоми вже проявились? Про це далі. Є кілька простих правил, які справді захистять тіло від негативного впливу мінусової температури. Одяг. Це може звучати банально, але при цьому багато хто нехтує цим. Тому ще раз наголосимо, взимку треба носити теплий одяг. Не забувати про теплі шапку, рукавиці та шарф. Адже на шиї та голові розташовані судини, що несуть кров до мозку. Також важливо пам'ятати, що один дуже теплий светр не зігріє так добре, як кілька простих речей. Наприклад, майка, футболка або байкова сорочка. Харчування. Краще не виходити на мороз з голодним шлунком. Адже втома та брак фізичних сил послаблюють захисні механізми організму та можуть призвести до обмороження. Тож, перед виходом на мороз не забудьте поїсти. Як розпізнати обмороження? Якщо уникнути шкідливого впливу морозу не вдалося, то важливо швидко розпізнати обмороження, визначивши ступінь та надати медичну допомогу. Першими тривожними ознаками є неприємне відчуття шкіри, схоже на затерпання, втрата чутливості та білий або сірувато-жовтий колір шкіри. Якщо помітили обмороження, треба одразу ж його відігріти. Обморожені кінцівки можна відігрівати, зануривши у теплу воду. Розтирати обморожену ділянку чи підносити її до вогню не можна, адже чутливість знижується, тож є ризик серйозного ушкодження. Якщо симптоми не проходять або ж ураження більш складні, зверніться до лікаря. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І коли громадяни відпочивають від свят, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій знаходяться на поготові. Так, в місті Южноукраїнську локалізовано пожежу, а в Миколаєві на колеса поставили автомобіль, водій якого не впорався з керуванням. До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі за адресою проспект Незалежності в місті Южноукраїнськ. Про подію рятувальників сповістили сусіди. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що пожежа виникла на четвертому поверсі 9-поверхового житлового будинку. А ті, хто перебувають на верхніх поверхах, потребують допомоги. Керівником гасіння пожежі було організовано евакуацію мешканців в двох напрямках. По внутрішній сходовій клітині житлового будинку, а також за допомогою автодрабини та штурмової драбини. Завдяки злагодженим та вмілим діям пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано життя шістьох мешканців будинку.
Наразі причину пожежі встановлюють. Імовірною причиною загорання стало коротке замикання електропроводки. До служби порятунку також надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на проспекті Центральному. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що на автомобілі «Газель» досі літня гума. Водій, прямуючи вздовж проспекту, не впорався із керуванням та допустив перевертання на бік транспортного засобу, навантаженого хлібом. Рятувальники за допомогою буксирувального троса перевернули автівку та поставили на колеса. Внаслідок події водій не постраждав. Головне управління ДСНС України в Миколаївській області звертається до водіїв. Не нехтуйте правилами безпеки, готуйте транспортні засоби відповідно до сезону. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про події на сході країни. Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Вогонь ведеться на всіх напрямках. За останню добу відбулось 46 обстрілів, в ході яких поранено 5 українських військовослужбовців. Російські окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському з 82-мм мінометів окупанти обстрілювали Водяне, а з гранатометів та стрілецької зброї Мар'їнку, Широкине, Талаківку, Чермалик, Павлопіль та Гнутове. По Широкиному вогонь вела БМП противника. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів обстрілювали Зайцеве, Авдіївку та Луганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики вели вогонь по Красногорівці, Авдіївці та Опитному. По Луганському вогонь вела БМП противника. На Луганському напрямку в районі Сизого бойовики застосували БМ-21 «Град». З мінометів неодноразово вели вогонь по Троїцькому, а з гранатометів по Станиці Луганській та Новозванівці. По Новозванівці окупанти вели вогонь із протитанкових керованих ракетних комплексів. По Троїцькому вогонь вів снайпер. За минулу добу відбулося 46 обстрілів, 5 наших військових поранено. У мережі інтернет з'явилося відео заводського тест-драйву бронетранспортера БТР-3ДА на ґрунтовій дорозі. В описі до відеозапису вказано, що тест-драйв відбувся в селі Княжичі Київської області. Український бронетранспортер нового покоління, за словами інженерів, має вищі за своїх попередників показники. Він швидший, більш маневрений, має оптико-електронний модуль з телевізійним та тепловізійним каналами, що дозволяє вести вогонь вночі. Додатковий енергоагрегат дозволяє управляти бойовим модулем без використання основної силової установки. Покращений бронезахист екіпажу. Також поліпшені характеристики маневреності та прохідності. БТР-3ДА долає підйом вгору під кутом у 30 градусів, рів завширшки – до 2 метрів та перешкоди висотою у 70 сантиметрів. До того ж, при завантаженості у 16,5 тонн розвиває швидкість на трасі до 104 км на годину. Нагадаємо, у першому півріччі 2016-го Київський бронетанковий завод випустив перші два БТР-3ДА, що оснастили шестициліндровим дизельним двигуном. А в квітні 2016 року були завершені полігонні випробування, створеного на основі БТР-3ДА командного варіанту БТР-3К. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом військовослужбовців, які захищають нас на сході країни, привітали діти з різних куточків України. Вони продекламували вірш Вікторії Рудковської. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Тисячоліття люди на землі, дорослі діти в місті і селі. Різдво Христове радісно зустрічають, Ісуса урочисто прославляють. Різдво, чудова, радісна пора, нам додає любові і добра. Це сказка неповторна, старовинна, це мир і спокій кожній родині. Вертеп, колядки і смачна куця, як символ віри нашого життя, передаються з роду і до роду звичаї українського народу. На покуті діду став, а на столі 12 пісних страв. Нам вифлеємська зірка ясно сяє. Небесне світло зло перемагає. Згадаємо в свят вечорі ми з теплом. Кого немає з нами за столом, звертаємось з молитвами до Бога. Нехай ведуть додому їх дороги. Хай в Україну швидше прийде мир. Благаємо в своїх молитвах ми. Нехай в Україні запанує згод. І закінчиться вже війна на сході. Но
Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі наші захисники! Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Чергова планова перевірка обладнання системи оповіщення відбудеться на Южноукраїнській атомній електростанції із вмиканням електросирен. Про це повідомляється на офіційному сайті енергокомплексу. Відповідно до спеціально розробленої програми, персонал цеху диспетчерського та технологічного управління виконує такі перевірки щомісяця. Їх основна мета – визначення працездатності системи сповіщення. На сьогодні в роботі перебувають перший і третій енергоблоки Южноукраїнської атомної електростанції. На другому триває планово-попереджувальний ремонт. Гідроагрегати Ташлицької гідроакумулюючої електростанції та Олександрівської гідроелектростанції працюють згідно з диспетчерським графіком. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Нововведення, з якими доведеться мати справу 2017 року, розглянули представники малого та середнього бізнесу на першому цього року позачерговому засіданні регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. Про що говорили підприємці, знає Федір Бондар. В засіданні, крім підприємців, взяли участь представники органів влади, Державної служби з питань праці та обласного департаменту соціального захисту населення, котрий відтепер також отримав право контролювати бізнес. Як відзначали учасники зустрічі, є серед нововведень на цей рік і позитивні, але проблем, які штучно створені владою для підприємців, набагато більше. Но нашим законодателям бурні аплодисменти за те, що вони навчились приймати закони в канун Нового року, приймає закон, не читая їх, не видя первичного, не видя цього закону в руках, з голосу приймаються такі, я говорю, доленосні рішення, після яких нам просто плохо становиться жити. Это есть очень серьезная проблема. Нам бы, если бы эти нормативы принимались хотя бы в июне, в июле, в августе, да, самый последний срок, так как это предусмотрено законодательством Украины, у нас бы период для адаптации. Те, які щойно встановлені штрафні санкції, здатні просто знищити підприємство. З приводу недопуску до перевірок. Раніше за недопуск просто посадова особа управління держпраці складала адміністративний протокол. І там був штраф безпосередньо там, на директора, да, або бухгалтера до 1300 гривень. Наразі ще буде накладатися і санкція. За недопуск до проведення перевірки законодавство про працю накладається санкція 3 мінімальних заробітні плати. Якщо йде мова про недопуск до перевірки, в якій необхідно перевіряти оформлення трудових відносин, санкція буде 100-кратний розмір мінімальної заробітної плати. 320 тисяч. Пристрасть державного керівництва до збільшення штрафів змушує нагадувати про елементарні речі. Чим більше поле для контролю і регулювання, тим ширші корупційні можливості у тих, хто поставлений контролювати процес. А для того, щоб знайти привід для штрафної санкції, далеко ходити не треба. Засідання, до речі, відбувалося у приміщенні обласної державної адміністрації. Во-первых, знаете, вы наверняка о том, что штрафы по пожарной безопасности по нарушению увеличены в 100 раз. Не в 2 раза, в 100 раз, понимаете? Вот сейчас, вот если бы сюда зашел пожарник, да, он бы штрафовал бы владельца этого помещения, потому что здесь нет системы противопожарной безопасности. И даже система, которая бы сообщила об этом тоже. Представьте себе ваше кафе, ваши магазины, ваши другие помещения. То есть это все может быть. Как придет к вам пожарник, запрет же, да, вроде как, ну, очень нормально, в этом запрете разрешено. Если пришел человек, поставил, нет пожарной безопасности, написал жалобу, придет к вам. Опять-таки провокация, инсинуация для того, чтобы штрафовать и штрафовать. Загальне ж враження підприємців, схоже, що нововведення покликані стимулювати не розвиток бізнесу, а його витискання в тінь. Або взагалі геть з країни. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Триває судове засідання у справі щодо ліквідації об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Жилець Юг». Цього разу розглянули надані відповідачем документи, але розгляд справи по суті так і не розпочали.
Нагадаємо, що позов заявлено до голови ОСББ «Жилец-Юг» Владислава Баїна. І позов не перший. Мешканці звинувачують його у підробці документів, неправомірних діях, що не дозволяє контролювати діяльність об'єднання. Цього разу на розгляд суду відповідач надав цілий стос документів, які на минулому засіданні затребував позивач. Серед них статут та протокол зборів від 27 грудня 2015 року. Саме цей документ викликав сумнів у представника позивача. Те документы, которые дал нам ответчик, они заверены только ответчиком. И исходя из злого умысла, который был при регистрации этого юридического лица, трудно поверить в достоверность этих документов, потому что они заверяются только печатью этого же юрлица. Какие же документы находятся в регистрационном деле, нам неизвестно. Сторона позивача надала клопотання про долучення до матеріалів справи копію протоколу зборів, датовану 30 грудня 2015 року, яка перебуває в реєстраційній справі ОСББ. Представник відповідача висловив заперечення. Источник происхождения, откуда появился, неизвестен. Поэтому против этого, этих листов бумаги я возражаю. Проте суд, хоча і частково, клопотання позивача задовольнив. А після 20-хвилинної перерви суддя В'ячеслав Кокарєв ухвалив запросити з Центру адміністративних послуг реєстраційну справу ОСББ «Жилец-Юг», аби порівняти протоколи зборів, статут тощо. Лише після цього розпочнеться розгляд справи по суті. Крім того, позивач Костянтин Шведенко написав заяву до Національної поліції на предмет підробки документів. На сьогодні відкрито кримінальне провадження. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські охорони затримали шахраїв, які продали пенсіонерам товар за пільговою ціною. Але люди проявили пильність та викликали поліцію охорони. Виявила шахраїв голова правління будинку, яка запідозрила жінок, що представлялися співробітницями управління охорони здоров'я, у брехні. Після вияснення з облздравотдела було вияснено, що вони нікого не посилали. Після непонятних їх дій ми були вимушені звернутися до услугам поліції охорони міста Миколаєва. В течение буквально 5 хвилин був присланий наряд. Двоє молодих людей из охраны полиции смогли задержать двух женщин. Виявилось, що жінки приїхали до Миколаєва з Херсонщини, щоб підзаробити грошей і зникнути. Один з апаратів для вимірювання артеріального тиску вони вже встигли продати сімейній парі похилого віку. Жінка пригласила її, давайте побеседуємо. Вона назвалась, що вона із діагностичного медицинського центру по порученню властей міста обследовать и вести учет больных гипертоническими заболеваниями. Вот. Ну, начала она жену обследовать, мерить. Та сказала, что у нее давление, она, хотя потом я убедился, что этот прибор давления не меряет. Ціна на апарат, який назвали працівниці псевдодіагностичного центру, становила майже 3 тисячі гривень. Да у нас вроде таких денег нет. Она пошла, считает деньги. Говорить, ми ще пенсію не отримали, от залишилося ще тисячу. А у вас тисячу залишилося? Ну, хорошо, у вас во дворі умер оточник, ми на нього запишемо, а вам за тисячу продадемо. Продавчині залишили чек, який не мав жодного відношення до даного товару. А вже згодом Валентин Григорович виявив, що апарат більше схожий на іграшку. Він не містив ані гарантійного талону, ані навіть інструкції для користування. Після вигідної угоди з пенсіонерами жінки намагались зникнути. Та голова правління будинку скористалась тривожною кнопкою для виклику поліції. Знаходясь на службі, отримали сигнал тривоги з пульта ПЦС. О том, что в одном из дворов сработала тревожная кнопка. Прибыли на место, к нам обратилась глава дома и пояснила следующую ситуацию, что две неизвестные гражданки предлагают товар, на который не имеют сертификатов. Правоохоронці встановили, що жінки 35 і 28 років, мешканки Херсонської області, раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. Даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 190 Карного кодексу України «Шахрайство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївської міської ради завітали львівські колядники з вертепом. У виставі також брали участь представники спільноти Української греко-католицької церкви.
Під час обідньої перерви працівники мерії мали змогу відволіктись від буденних справ, поринути у святкову атмосферу та подивитися вертеп. Учасники вистави за традицією зібрали з присутніх гостинці та гроші. Конверт з коштами подарував і міський голова Олександр Сінкевич. Очільник міста подякував львів'янам за приємний сюрприз та наголосив, що буде радий бачити у міській раді і миколаївських колядників. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Завершуються різдвяні свята, але зимовий обрядовий цикл триває. Незабаром ми святкуватимемо Старий Новий рік. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї вирішили згадати народні традиції і організували майстер-клас з виготовлення традиційної ляльки-кози. В Україні добре відомий звичай – водити козу на свято Миланки та Василя. У неї перевдягалися або робили маску. Один з найпростіших варіантів – зробити ляльку у подобі цієї тварини. Празднуємо Новий год 1 января, а з 13 на 14 в народі говорять Старий Новий год, а на самом деле празднуємо праздники Святої Мелані і Святого Василя. Як виявилось, зробити таку ляльку зовсім не важко. Потрібно лише мати терпіння, адже деталей чимало. Розпочинаємо з ручок. Вони такі ж, як і в інших ляльок-мотанок. Робимо з білої тканини і поки відкладаємо. Трохи складніше зробити ріжки. Обиваємо кольоровою ниткою три шматочки тонкого шпагату. Витки повинні щільно прилягати один до одного. А поки готуємо деталі, дорослі згадують, як святкували Старий Новий рік у дитинстві. Запомнились, как и всем детям, наверное, подарочки под елкой. Запомнилось то, что мы раньше не писали писем Деду Морозу. А Дед Мороз сам приносил нам сладкие подарочки. Хотелось бы что-то такое по правилам как-нибудь провести, как-то поколедовать, пощедровать. Вот. Чтобы не просто это было как... А именно в такому народном стилі. Маленька Софія – частий учасник майстер-класів. Всі етапи виконує старанно. Хоче, аби лялька вийшла гарною. Народні традиції тільки не починає вивчати. Її використовують на Старий Новий год. Ходять і слова забула, як кажуть. Ну, з нею ходять і кажуть. Ну, вона, ця коза, к багатству. Желають там щастя, багатства. Наближаємося до фінішу. Ще трохи і побачимо готову ляльку. До речі, всі здобуті знання і навички учасники майстер-класу використовують не тільки вдома, а й на роботі. Используємо, да, ми проводимо майстер-класи для родителей на родительських собраннях. У нас в саду організовані міні-музеї по різним тематикам. І я, якби, вже ходя на майстер-класи в музей, зробила такий міні-музей, як ляльки-мотанки. Останні вузлики, вдягаємо спідницю, і наша обрядова коза готова. І ми зробили ляльку-козу, щоб у нас в редакції був добробут. До зустрічі Старого Нового року ми готові. Олена Міщенко, Олександр Пан, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Що ж, з побажаннями добробуту і я прощаюся з вами. Завтра будуть вже інші новини. Отже, до побачення.